Володимир Зеленський оголосив, що як головнокомандувач буде вакцинуватися разом з військовими, пообіцяв зробити щеплення своїм батькам, щоб довести, що вакцина безпечна. Окрім того, пообіцяв пільги тим, хто перехворів або вакцинувався. Ну, щоправда, поки не зрозуміло, як же будуть встановлювати цю наявність імунітету. Тим часом в країні заражень стає менше, а от важких хворих все-таки більше. І що це означає? Коли привезуть вакцину і чим нас, власне, будуть колоти? Олена Зоряна збирала всі деталі. Віруси-мутанти. Чим небезпечні нові штами COVID-19? Британський штам виявили у понад 80 країнах світу. Чи захистять нас вакцини? Це вам не грип, не ОРЗ. Сенсаційні дослідження українських вчених. Більше 40 ніхто не очікував. І чого далі нам чекати від коронавірусу? Столична лікарня Феофанія та сама, де від ковіду лікувались депутати, міністри і навіть президент. На початку пандемії тут переобладнали кардіологічний корпус для хворих на коронавірус. Нині ж медзаклад повертається до звичного життя. За жовтень місяць і листопад місяць 40-45 пацієнтів на місяць, то зараз у нас їх 5-6. І така ситуація не лише в Феофанії, а й у профільних інфекційних лікарнях. Стабільним залишається тільки завантаження реанімацій. Хворі поступають вже в важкому стані, дуже довго знаходяться в домашніх умовах, чи не лікуються взагалі, чи лікуються за якимось їм самим відомими схемами. Але попри це статистика заповненості ліжок все ж таки йде донизу, за виключенням тільки Прикарпаття, яке пожинає плоди ударного святкування в Буковелі. Там більше 50% ліжок навіть вже зайняті. Що може бути результатом якраз новорічних свят? Що ж відбувається? Чому уражених коронавірусом все ж таки стає менше? Принаймні, за даними МОЗ. Лікарі обережно задаються питанням, чи бува не світло у кінці тунелю? Звичайно, треба враховувати, що офіційну статистику дзеркалом справжньої ситуації вважати було б перебільшенням. Україна хоч і збільшує кількість тестів, але традиційно відстає від ЄС. Британія там проводила близько 700 тисяч тестів на день, вони відповідно 60 тисяч нових випадків виявляли. Україна проводить 15-20 тисяч, ну ми відповідно 2000 тисячі. 5 тисяч виявляємо. З іншого боку, для українців коронавірусні уроки минули не дарма. Більшість навчилася, як поводитися під час ковіду. Легкі пацієнти вже не звертаються в лікарню. Нема вже тої паніки і нема паніки в сімейних лікарів. Вони просто справляються з цією задачею. Але як же далі вестиме себе вірус? За словами багатьох медиків, пік ми вже пережили. Імунолог Борис Донської демонструє фактам тижня результати досліджень, які проводилися в Інституті педіатрії, акушерства та гінекології. Пік виявлення первинних випадків коронавірусної інфекції припав на новорічні свята. Вчені вирішили ще й дізнатися, скільки пацієнтів вже перехворіли, тобто мають у крові імуноглобуліни G. Тести зробили учасникам антарктичної експедиції та жінкам, які проходили планове обстеження. Відсоток тих, хто перехворів, вразив навіть самих дослідників. Більше 40 ніхто не очікував. Якщо цей відсоток приблизно такий от в великих містах, то ми дійсно можемо спостерігати найближчим часом природнє зниження кількості інфікованих, і десь до літа ми вже вийдемо, скоріш за все, на колективний імунітет в великих містах. В інституті математики вирішили заглибитися у цифри ще більше. Проаналізувавши статистику, дійшли висновку – епідемія, схоже, йде на спад. Прогноз наш такий. Протягом тижня буде коливатися від в межах від 2 до 5,5 тисяч. І на найближчі 2 тижні буде ситуація така. Але практики все ж кажуть, розслаблятися через такі прогнози зарано. Якщо говорити про місяць-два, Україну найімовірніше може чекати друга хвиля підвищення захворюваності. Вона не буде до таких цифр, яка була у листопаді, але кількість випадків може бути в межах 10-12 тисяч на день. Одна з причин – ковід стає хитрішим.
Аби перемагати у протистоянні з людиною, вірус постійно змінюється. Нова мутація модернізувала так званий шип. З його допомогою вірус розмножується у нашому тілі. Відтак, з якою швидкістю цей штам прокотиться по світу. І головне, де він зупиниться. Тепер нова дилема для вчених. Науковці вже виділили понад десяток нових мутацій. Найнебезпечніші для людини – бразильський, південноафриканський і британський штами. Вони відрізняються своєю структурою. Достатньо було заміни однієї амінокислоти в цьому величезному протеїні, в якому майже 1300 цих амінокислот. Цей вірус став значно краще поширюватися. Науковці Кембриджського університету припускають, мутації могли статися через лікування хворих плазмою крові. І ще один сенсаційний прогноз. Вони можуть вражати навіть тих, хто вже перехворів. Швидкість розповсюдження модернізованих вірусів чинив вдвічі більша, ніж вуханського попередника. Якщо вірус дуже заразний, кількість нових пацієнтів, кількість госпіталізуємих і тяжких пацієнтів буде дуже великим, то це обов'язково повлияє на летальність. Найбільш небезпечний для нас британський мутант, так званий 117. Британський штам виявили у понад 80 країнах світу. Він вже біля українських кордонів. Випадки мутації коронавірусу зафіксували у Польщі, Румунії, Угорщині, Словаччині та Росії. Це Лондон. Британський штам змусив владу ввести локдаун. Він виник в окремому графстві, але швидко розповсюдився по всій країні. Мешканка Лондона Ольга Паламарюк каже, мутант щодня вражає все більшу кількість людей. Він має так звані і свої симптоми. Це біль у горлі, та м'язах, втома, кашель. Однак втрата нюху є менш вираженою, ніж у так званого китайського варіанту. Коли британець потрапить до України, поки не може спрогнозувати ніхто. В Україні ще не зустрічалися нові мутації, але поки тут немає можливості робити відповідні аналізи. Нещодавно кілька зразків з України відправили до центру секвенування. Найближчим часом ми матимемо відповідь. Але що ж нас захистить від нових штамів? Спритність мутантів вже загнала в глухий кут розробників вакцин. Мутації, які відбулися в цьому вірусі, призвели до того, що він став, скажімо так, тікати від вакцин. Дослідження британських вчених. Ефективність існуючих вакцин під час зустрічі з новими штамами знижується вдесятеро. Але академік Сергій Комісаренко з ними не погоджується. У вакцину можна поступово додавати необхідні елементи. Так щороку роблять із щепленням проти грипу. Найлегше зробити, модифікувати цю вакцину під нові варіанти вірусу, це саме з тим МРНК. Тобто хімічним чином проводять, скажімо, зміни і підлаштовують їх під нові мутації. А от з китайською вакциною Сіновак складніше, адже в її основі не частинка, а цілий вірус, а тому коригувати важче. До того ж, навколо неї вибухнув скандал. Національне антикорупційне бюро щодо закупівлі Сіновак відкрило провадження. Ціну за цей препарат у майже $18 за дозу там вважають чи не найвищою у світі. Розслідується стосовно закупівлі вакцини. Без деталей, без назви. Більш детально ми на даний час повідомити не можемо. Тим часом наступного тижня в Україні повинна запуститися нарешті вакцинація. Міністр Степанов заявив, що почалися відвантаження двох препаратів – британсько-шведської AstraZeneca та американської Novavax. Але до нас вони будуть йти зовсім не зі США або Європи, а з країни третього світу – Індії, де вакцини будуть виготовлятися за ліцензією. Якою буде якість – невідомо. Але, схоже, для МОЗ це не питання. В нас буде декілька вакцин в Україні. Всі вони будуть ефективні. Це 100%. Ми хочемо протягом 2021 року вакцинувати всіх, без виключення, громадян України, старше за 18 років. Перші щеплення планують робити британо-шведською AstraZeneca. Наступного дня щойно її привезуть в Україну. Тим часом деякі європейські країни вже відмовилися від використання цієї вакцини для людей похилого віку. Також вчені заявили, що її ефективність проти південноафриканського штаму становить лише 10%.
Схоже, виникнення нових штамів може ускладнити боротьбу з коронавірусом і затягнути у часі пандемію. Чи захистить нас вакцина або ж колективний імунітет? Для вчених і лікарів попереду нові виклики. Олена Зоріна, «Факти тижня». Дякую, Олено.